Наша сьогоднішня лабораторна присвячення моделюванню манекена. Відкрити Google Chrome та додайте в пошукову строку розміри манекена. У зображеннях оберемо перший з них. Ось цей елемент, та збережемо його як зображення JPEG відповідним чином у локальному комп'ютері. Після цього створимо plane, виділимо сегменти з plane, відкриємо властивості цього графічного документу. У дрібницях побачимо розміри цієї фотографії. Отже, нам потрібно зробити віртуальну студію. Змінимо одиниці виміру за допомогою меню Customize Unit Setup та налаштуємо міліметри. Один юніт дорівнює 1 міліметру. Отже, після цього надамо відповідні властивості. Перемикаємось до редагування розмірів та додамо 11,99 на 17,41. Але вже не пікселів, а міліметрів. Натискаємо Z, щоб відмасштабувати плейн на екрані. Після цього перетаскуємо до плейну це зображення. Активуємо кутову прив'язку та на 90 градусів проворачуємо цей елемент. Також обираємо дубль за допомогою Shift на 90 градусів. Дублюємо також наступний елемент. Отже, наша майбутня студія готово. Моделювання ми почнемо з боксу вільних розмірів та відповідно надамо 2 сегмента, 3 сегмента та 1 сегмент. Ось таким чином. Перейдемо до фронтальної площини. Натиснемо Z. Якщо не відображається у нас текстура, натиснемо клавішу F3. Видалимо з цього виду за допомогою клавіш G grid, тобто сітку. Поставимо цей елемент ось таким чином та надамо його начальних розмірів. Для того, щоб у нас моделювання йшло більш комфортно, ми маємо зробити цей куб прозорим. Для чого натиснемо комбінацію клавіш Alt-X. Або у властивостях об'єкту ви маєте змогу обрати галку встановити CSRU, тобто дивитись крізь об'єкт або комбінація Alt-X. Отже, на фронтальній площині ми бачимо ось цей елемент. Перемикаємось до віду ліво, натискаємо за потребою F4 та G, щоб убрати сітку, та встановлюємо відповідним чином, пробачте, на бокову, вже ж на бокову, на бокове зображення цей елемент. Далі за потреби надамо відповідних розмірів. Отже, перемикнемось до фронтальної площини.
Там ми бачимо, що бокс знаходиться десь з іншої сторони. Від того, де потрібно бути цьому об'єкту. Ну, перенесемо до відповідної площини та почнемо моделювання. По-перше, ми перетворимо цей бокс до редагуємого об'єкту правою кнопкою та беремо конверт у конверт editable поля. Перейдемо до режиму полігонів та виділимо за допомогою клавішу Shift або Control ось ці полігони та видалимо, натиснувши клавішу Delete. Повертаємось до фронтального виду, обираємо режим праці із отворами Border, видалимо цей елемент та за допомогою команди переміщення будемо надавати геометрію. Натискаємо Shift та за відповідною віссю надаємо потрібну геометрію. Там, де потрібно, будемо користуватись інструментом масштабування, тобто клавішею R або активацією цього інструменту. Та за горизонтальною віссю будемо змінювати масштаб. W Shift потягнули, R відмасштабували. W Shift потягнули, W Shift потягнули, R та за горизонталю відмасштабували. W Shift потягнули, пробачте, клавіша R відмасштабували. І таким чином зробимо відповідну форму, надамо нашому манекену. За цим видом. Після того, як ми ось таким чином надамо відповідну геометрію, нам потрібно буде перемикнутись до лівого виду. Тискаємо L. Вийдемо тимчасово з режиму редагування, змістимо цей елемент ось до цього бокового виду та перемикнемось у режим редагування вершинок. Та будемо надавати за допомогою вершинок відповідної форми спочатку. А з однієї сторони, після цього надамо відповідної форми з другої сторони. Приблизно встановлюємо. Далі йдемо чи згори, чи знизу та додаємо відповідної форми. В деяких місцях ми бачимо, що не вистачає геометрії. Що робити? З ленти вкладок беремо команду Swift Loop та зробимо, наприклад, ось тут та ось тут додаткові петлі геометрії. Правою кнопкою відмикнемо та налаштуємо відповідним чином потрібну геометрію. Ну,
за потреби можливо перейти до режиму Edgy, двійним клацанням видалити петлю та змістити її відповідним чином. Також звертаємось до режиму вершинок та надаємо відповідну геометрію. І останнє у режимі бордера цю петлю обертаємо на відповідний кут та встановлюємо у потрібне місце. Ось таким чином ми надали форму бокову та форму фронтальну. Повертаємось до перспективи. За потреби вимикаємо Alt-X, додаємо допомогою команди Cap зовнішню от таку поверхню та далі об'єднаємо тут полігональну геометрію. За допомогою команди Cut вмикаємо прив'язки у режимі Vertex та командою Cut з'єднаємо ось цей боковий шов з ось цим. Правою кнопкою вимикнемо. З'єднаємо цей елемент з цим елементом, вимикнемо цей елемент з цим елементом, вимикнемо. Отже, полігональна модель готова. Відмикнемо об'єктні прив'язки. Далі ми маємо змогу, наприклад, застосувати до цієї низькополігональної моделі модифікатор Turbo Smooth згладжування, який додає додаткової геометрії. І змінимо кількість інтерполяцій до двійки або за потреби трійки. Ось таким чином. Майже зроблена ця робота. Така проста модель. За потреби ми маємо змогу додати ще модифікатор Edit Poly та у режимі, наприклад, полігонів застосувати Soft Selection. У режимі Soft Selection оберіть декілька полігонів, надайте їм відповідного фалофу та промоделюйте потрібні форми, якщо це потрібно вам. За допомогою пінчу маєте змогу тут обрати, яким чином буде виглядати форма, яка витягується за допомогою цього елементу. Наприклад, щось таке. Отже, бачимо якісь форми, F3, F4, дивитись, я трохи більше, ніж потрібно, це зробив. Отже, роботу виконано. Дякую за увагу, нехай вам щастить. До побачення.